Україні не вистачає кваліфікованих військових та боєприпасів. Втрати та песимізм у цей час зростають. Так звучить заголовок статті у Washington Post великої на такій доволі ґрунтовної праці, в ході якої підготовки якої журналісти американського видання поспілкувалися із великою кількістю військових чиновників, які переважно є не публічними, але при цьому є і публічні, ті, які зголосилися показати своє обличчя, і відтак підготували великий матеріал, справді, в якому дуже багато ризикованих меседжів, посилів для українського інформсуспільства. Далі розглянемо детальніше цей матеріал та попрошу вас спершу, шановні, підписатися на Фабрику Новин, поставити лайк цьому відео, неодмінно писати свої коментарі та ставати нашими спонсорами, якщо маєте на це, знаєте, як зараз прийнято казати, політичну волю. От якщо у вас є особиста воля, аби нас підтримати фінансово, будь ласка, долучайтеся до спонсорської спільноти. Отже, перш ніж я почну розповідати про цю статтю, хочу одразу наголосити, чому я взагалі про неї говорю. Тому що її справді потрібно показати. Перший раз, коли я побачив, і там з'явилися ось ці цифри про 120 тисяч поранених українських військовослужбовців, поранених і вбитих, тобто втрати нашого війська, які є невідновлювальними у кількості 120 тисяч, в мене виникла думка, можливо, проігнорувати, можливо, про це не варто говорити для того, щоб наше суспільство не розчаровувалося, тому що офіційна наша влада приховує цю цифру, ми не називаємо, ми вибрали таку тактику, що ми не оголошуємо цифри наших втрат, але я вирішив, що про це потрібно говорити. Тут буде багато критики, але про це потрібно говорити. Навіть Washington Post, які є авторами цієї статті, вони мають свій девіз, яку можете побачити зверху, «Democracy dies in darkness», тобто демократія гине у темноті. Відповідно, замовчувати щось – це неправильно, це просто перетворитися у Російську Федерацію. Крім цього, коли я прочитав цей матеріал, то переконався, що про нього справді потрібно розповісти, тому що деякі скарги наших військових цілком об'єктивні. І ми, як інформаційне суспільство, маємо бути в курсі цих всіх подій і аналізувати ці думки окремих людей. Я думаю, що ви їх маєте почути, але не розчаровуйтеся одразу, навіть якщо от ви щось чуєте, те, що попахує, так би мовити, зрадою. Насправді тут потрібно також розуміти, що дуже багато різноманітних меседжів кидається у західну пресу для того, щоб просто знайти журналістську сенсацію. Зокрема, такими були пошуки проукраїнської групи на сторінках багатьох іноземних видань, від «Нью-Йорк Таймс» до німецької преси, такими є багато-багато інших видань, які от ми аналізуємо постійно. «Політіко», які недавно знову вигадували конфлікт між Залужним та Зеленським, писали про незадоволення Заходом тієї стратегії, несприйняття тієї стратегії по обороні Бахмута, зокрема. Але ось цей матеріал у Washington Post, він виглядає справді об'єктивним, хоча і там прозвучать доволі такі неприємні речі, і про які я вважаю, що нам потрібно говорити, випереджати процеси, ці контролювати. Тому даруйте за такий тривалий вступ, але справді про це потрібно говорити. Ну і ще з однією метою я це роблю, для того, щоб справді інформаційним простором нашим не рознеслася лише єдина інформація, витяг із цього матеріалу, про те, що 120 тисяч втрат зафіксовано в українському війську, і все, мовляв, більше нічого там подібного не було сказано. Тому краще за все цю статтю проговорити повністю. Отже, Україна, як я сказав, ризикує, точніше, Україні не вистачає кваліфікованих військових та боєприпасів, а втрати та песимізм при цьому зростають. Так звучить заголовок цієї статті на Washington Post, з якою вам пропоную далі ознайомитися. Якість української армії, яка колись вважалася найбільш суттєвою перевагою над Росією, за рік погіршилася через втрати, які забрали з поля бою багато найдосвідченіших бійців, що змусило деяких українських чиновників поставити під сумнів відтак готовність Києва до довгоочікуваного весняного наступу. За оцінками деяких американських, а також українських високопосадовців, точніше американських та європейських чиновників, українські про це взагалі нічого не говорять, а от західні намагаються гадати. Спочатку російського вторгнення загинули або були поранені, як я вже говорив, до 120 тисяч українських солдатів. У порівнянні з приблизно 200 тисячами з російського боку, який при цьому має набагато більшу армію і приблизно втричі більше населення, як пише Washington Post. Україна ж тримає насправді свої втрати у таємниці і навіть від своїх найбільш західних прихильників цю інформацію приховує. Тому наразі, що мають журналісти, так це посилання на анонімні джерела
у західних розвідках. Якщо не брати до уваги, так би мовити, статистику, то приплив недосвідчених призовників, призваних для заповнення втрат, змінив насправді вигляд української армії, або ж профіль української армії, як пише Washington Post. Вона, за словами військовопосадовців і військовослужбовців, які перебувають безпосередньо у зоні бойових дій, суттєво страждає від елементарної нестачі боєприпасів, у тому числі артилерійських снарядів і мін до мінометів. Найцінніше на війні – це бойовий досвід, розповідає командир батальйону 46-ї десантно-штурмової бригади, який погодився дати інтерв'ю Washington Post, і який, згідно з українським військовим протоколом, дозволив себе ідентифікувати лише за позивним «Купол». Імені ж свого цей командир не називає, і насправді «Купол» є ключовою персоною цього матеріалу, з яким ми неодноразово, до слів якого ми будемо повертатися, тому запам'ятайте це обличчя. Що каже «Купол»? Солдат, який пережив півроку боїв, і солдат, який прийшов з полігону – це два різних солдати. Це небо і земля. А солдатів, які мають бойовий досвід, узагалі дуже мало, додає він. На жаль, всі вони вже або загинули, або поранені. Такі похмурі оцінки поширюють відчутний, хоча здебільшого не висловлений при цьому песимізм від лінії фронту і аж до владних коридорів у Києві, пише Washington Post. Нездатність України здійснити широко розрекламований наступ підживлюватиме нову критику на свою чергу на адресу Сполучених Штатів Америки і їхніх європейських союзників, які натомість, вочевидь, занадто довго чекали, вважають журналісти, поки сили вже погіршилися, щоб поглибити програми підготовки та надати бойові броньовані машини, у тому числі такі як «Бредлі» і танки «Леопард». Ситуація на полі бою зараз може і не відображати повної картини сил України, вважають журналісти, оскільки Київ окремо готує війська до майбутнього контрнаступу і навмисно утримує їх від поточних бойових дій. Йдеться і про отримання використання резервів в обороні такого міста, як Бахмут. Про це заявив Washington Post американський чиновник, який, однак, говорив на правах і на умовах анонімності, аби бути з журналістами відвертим. Андрій же Єрмак, голова Офісу президента України, заявив журналістам, що нинішній стан українських сил аж ніяк не понижує, однак, його оптимізму щодо майбутнього контрнаступу. Тобто Єрмак залишається позитивним у своєму очікуванні. «Я не думаю, що ми вичерпали свій потенціал», – каже голова Офісу президента. «Я думаю, що в будь-якій війні просто настає час, коли потрібно готувати нові кадри, і саме це відбувається зараз». Так, водночас ситуація для Росії, як пишуть журналісти Washington Post, може бути ще гіршою, адже під час зустрічі НАТО минулого місяця міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що аж 97% російської армії вже зараз розгорнуті в Україні, і що Москва страждає від такого рівня виснаження, який можна бути співмірний хіба що з часами Першої світової війни. Проте нам погодитися від цього не легше, тому що ми насамперед дбаємо про своє військо. Повертаємося до командира «Купола». Отже, що він говорить журналістам? Що, звісно, він сподівається на те, що навчені Вашингтоном бійці, які зараз проходять там, за океаном, підготовку, матимуть справді кращу підготовку. А також, що ті українські підрозділи, які зараз стримуються для майбутнього контрнаступу, матимуть у ході таких наступальних дій більший успіх, ніж ті недосвідчені солдати, які вже зараз перебувають на фронті під командуванням цього командира «Купол». Завжди є віра в диво, каже він. Або це буде різанина і трупи, або це буде професійний контрнаступ Збройних сил України. Варіантів лише два. У будь-якому випадку, констатує командир, контрнаступ буде. Наскільки збільшена західна військова допомога і тренування зможуть схилити цю чашу Терезів у такому весняному наступі, залишається, ну, звісно, невизначеним, враховуючи при цьому ще й ті шрами та біль від виснаження, які починають даватися в знаки. Насамперед, даються це в знаки на наших бойових підрозділах. Один високопоставлений український посадовець, урядовець, який говорив на умовах анонімності з Washington Post, назвав кількість танків, обіцяних Заходом, не інакше, як символічною. Інші ж у приватних розмовах висловлювали свій песимізм щодо того, що обіцяні поставки взагалі дійдуть до поля бою вчасно. Якщо у вас більше ресурсів, ви активніше атакуєте, каже цей високопоставлений чиновник Washington Post. Якщо у вас менше ресурсів, звісно, ви обороняєтеся. Ми ж будемо оборонятися, це він говорить про Збройні Сили України. Тому, якщо ви запитаєте мене особисто, я не вірю у великий контрнаступ для нас. Хотілося б вірити, але я дивлюся на ресурси і запитую, а за рахунок чого? Можливо, у нас будуть якісь локальні прориви, проте не повний контрнаступ, як дає таку оцінку анонімне джерело у
українських посадових колах. У нас немає ні людей, ні зброї, додає високопосадовець. А ви знаєте співвідношення. Коли ви наступаєте, ви втрачаєте вдвічі або навіть утричі більше людей. Ми ж не можемо дозволити собі втратити стількох наших бійців. Такий аналіз насправді є набагато менш оптимістичним, ніж публічні заяви політичного і військового керівництва України. Адже президент України Володимир Зеленський назвав 2023 рік роком перемоги для України. Керівник військової розвідки Кирило Буданов анонсував узагалі можливість для українців відпочивати вже цього літа у Криму. Наш президент надихає нас на перемогу, говорить іще один воєначальник, генерал-полковник Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України. І це він сказав в інтерв'ю The Washington Post. Загалом, ми всі, говорить Сирський, думаємо однаково. І ми розуміємо, що для нас, звичайно, необхідно перемогти до кінця року. І це реально. Це реально, якщо ми отримаємо всю ту допомогу, яку нам обіцяли наші західні партнери. На передовій, однак, настрої протилежні, вони надто похмурі. Купол, до якого ми повертаємося, який погодився на те, аби його сфотографували, і сказав, що розуміє, що може зіткнутися з особистим ударом за таку відверту оцінку. Так от Купол описав, як він йшов у бій із новобранцями, які ніколи навіть не кидали гранати, які легко залишали свої позиції під вогнем і яким не вистачало впевненості у поводженні зі зброї. Це було взимку у населеному пункті Соледар. Його підрозділ потрапив в оточення російських військ, які згодом захопили місто. Купол згадував, як сотні українських солдатів з підрозділів, що воювали разом із його батальйоном, просто залишили свої позиції, навіть коли бійці російської групи найманців Вагнера просто-напросто були попереду. Тобто вони фронтально наступали, а не заходили якось із тилу, і єдина задача, яку потрібно було виконувати, це по них вести вогонь. Але бійці полишали свої позиції. Я отримую 100 нових солдатів, каже Купол. Мені не дають часу на підготовку. Мені просто кажуть, веди їх у бій. Вони просто кидають все після цього і біжать. І все. Розумієте чому? Тому що солдат не стріляє. Я його питаю, чому? А він каже, я боюся звуку пострілу. І чомусь він ніколи не кидав гранату. Нам потрібні інструктори НАТО в усіх наших навчальних центрах, каже боєць Купол. А наших інструкторів, навпаки, потрібно відправити сюди, в окопи, тому що вони, вочевидь, не впоралися зі своїм завданням. Він також описав гостру нестачу боєприпасів, у тому числі для мін і, відповідно, гранат для мінометів. Адже Україна також стикається, як і Росія, з гострою нестачею артилерійських снарядів, яку Вашингтон і його союзники намагаються вирішити. А дискусії, як пише Washington Post, про те, як поповнити українські запаси зброї, домінують на щоденних засіданнях Ради національної безпеки Білого Дому, присвячених якраз українській війні. Завдяки зусиллям Вашингтона Україна відтак продовжує воювати, але рівень використання озброєнь надзвичайно високий, і дефіцит при цьому зберігається. Ви знаходитесь на лінії фронту, розповідає той такий Купол. От уявіть собі, вони наближаються до вас, а вам стріляти банально нічим. Також бойовий командир каже, що Києву потрібно зосередитися на кращій підготовці наших нових військ на систематичній основі. Бо наразі, за його словами, схоже на те, що все, що ми робимо, це даємо інтерв'ю і говоримо людям, що ми вже перемогли. Ще трохи, ще 2 тижні, і ми переможемо, каже бойовий командир української армії. Дмитро, інший український солдат, якого Washington Post з міркувань безпеки називає лише на ім'я, описав багато подібних ситуацій, от щось з таких самих передумов, про які говорить командир Купол. Деякі з менш досвідчених солдатів, за словами Дмитра, які служать на його позиції у 36-й бригаді морської піхоти у Донецькій області, просто-напросто бояться виходити із окопів, каже він. За його словами, обстріли бувають настільки інтенсивними, що в одного солдата починається напад паніки, а потім цей напад моментально фактично підхоплюють і інші. За словами Дмитра, коли він вперше побачив своїх товаришів по службі, які були надзвичайно схвильовані, він намагався їм пояснити реальність ризиків. Наступного разу, як він каже, коли вони з ними бачилися, коли почався обстріл, вони просто побігли із позиції. Я їх не звинувачую, каже Дмитро. Вони були настільки розгублені, що я їх не звинувачую. Виклики, пов'язані з великими втратами, генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, заявляв ще у серпні, що ці виклики пов'язані з тим, що майже 9 тисяч його солдатів
загинули. У грудні ж Михайло Подоляк, радник Зеленського, або ж радше Єрмака, керівника Офісу Президента, заявив, що ця цифра сягає 13 тисяч осіб. Але західні ж офіційні особи дають набагато вищі оцінки. І в будь-якому випадку українські цифри не включають. При цьому чи то 9, чи то 13 тисяч, вони не включають набагато більшу кількість поранених, які не можуть після цього воювати. Як пише Washington Post, і це ми всі прекрасно розуміємо. Один німецький чиновник, який говорив на умовах анонімності з Washington Post, що щоб бути відвертим, сказав, що Берлін оцінює українські втрати, включаючи загиблих та поранених, на рівні 120 тисяч осіб. Вони не діляться з нами цією інформацією, тому що не довіряють нам. Так говорить німецький чиновник про українське командування. Тим часом, за словами Сирського, російський наступ нарощується із початку січня. Голова української військової розвідки Буданов заявив минулого місяця в інтерв'ю The Post, що Росія має в Україні на нинішній час понад 325 тисяч солдатів. І ще близько 150 тисяч мобілізованих можуть незабаром приєднатися до бойових дій. Отже, ставки для України в найближчі місяці особливо високі, як зазначає видання, оскільки західні країни, які допомагають Києву, дивляться, чи зможуть українські сили знову перехопити ініціативу і відвоювати більше території з-під контролю Російської Федерації. Росія ж також стикається з проблемами боєприпасів, живої сили і насамперед мотивації. І за останні місяці Росія досягла лише незначних успіхів, про це ми всі прекрасно знаємо. І ці успіхи вона досягла, незважаючи на такий доволі напружений стан української армії. За словами американського урядовця, втрати України є значними, але втрати Росії є ще більшими. Питання полягає в тому, чи є відносна перевага України достатньою для досягнення наших, або ж, як кажуть, їхніх, цілий у цій публікації йдеться, ну, не про нас, а про третю особу говорять тут американці. Отже, чи є ці відносні успіхи, переваги України достатніми для досягнення їхніх цілей? І чи можуть ці переваги бути стійкими? Такі думки про перспективи висловлює Майкл Кофман, військовий аналітик Центру військово-морського аналізу Сполучених Штатів Америки. Результат залежить відтак на нинішній час не лише від українців, говорить він, але й від Заходу. Незважаючи на повідомлення про те, що в бій кидають ненавчених, мобілізованих бійців, Сирський каже, що ті, хто зараз прибуває, добре підготовлені. Ми повинні жити і воювати в цих реаліях, говорить командувач сухопутних військ. Звичайно, для нас це проблематично. Це змушує нас бути більш точними у веденні вогню, більш уважними у розвідці, більш ретельними у виборі позицій і більш детальними в організації взаємодії між підрозділами. Але іншого шляху у нас немає, каже Сирський. Нещодавні успіхи Росії, зокрема навколо Бахмута, не призвели до значного перелому на полі бою. І американські військові, однак, заявили, що навіть якщо Росія і захопить Бахмут, це не матиме великого стратегічного значення. Але з огляду на великі втрати, яких зазнає Україна, офіційні особи у Вашингтоні поставили під сумнів відмову Києва відступати з цього східноукраїнського міста. За словами американського чиновника, Сполучені Штати радять Україні відступати із Бахмута, щонайменше, друзі, із січня. Український же чиновник, який говорив із виданням на умовах анонімності, оскільки немає дозволу на публічні виступи, сказав, що битва за Бахмут виснажує російські сили в місті, в основному бійців Вагнера, які останнім часом були найефективнішим військом для Москви. І що ті українські підрозділи, які нині боронять місто, все одно не планується залучати до майбутніх наступальних операцій. Звучить цинічно, погодьтеся, але ось такі дані нам надає Washington Post. Отже, далі ще цинічніша, так би мовити, інформація, і, на жаль, вона є реальною. Україна втратила багато молодших офіцерів, які пройшли за час неінтенсивної війни із Росією, підготовку у Сполучених Штатів Америки, впродовж цих ось останніх 9, будемо говорити, років. Зрештою, ці втрати молодших офіцерів призвели до розмивання корпусу лідерів, як пише Washington Post, які допомагали відрізняти і вирізняти українське військо від їхніх російських ворогів на початку вторгнення. Тепер же, за словами анонімного джерела Washington Post в урядових колах України, ці сили кимось мають бути замінені. Багато з цих офіцерів, на жаль, загинуло. Ось такими оцінками він ділиться. На початку вторгнення українці поспішили зголоситися на військову службу, і це ми всі прекрасно знаємо, пам'ятаємо, але тепер чоловіки по всій країні, які не записалися у перші дні війни, почали боятися, що їм вручать повістки на вулиці. Служба
безпеки України нещодавно навіть закрила акаунти у Телеграмі, які допомагали українцям уникати місць, де влада роздавала повістки. Це про виклики, які ми, з якими ми зараз стикаємося. Спочатку, в той же час, Сполучені Штати Америки зосередили свою підготовку на нових системах озброєння, які Вашингтон вирішив надати Києву. Таких як артилерійські гармати М777 і ракетні пускові установки «Хаймарс». У січні ж, після майже року тотальної війни, а ми пригадуємо прекрасно цей «Рамштайн» на початку січня, так от у січні Сполучені Штати почали тренувати українські війська у веденні загальновійськової війни. Наразі лише один батальйон чисельністю близько 650 осіб завершив таке навчання у Німеччині. Інші українські батальйони завершать навчання до кінця березня, і програма буде коригуватися відповідно до потреб України. Про це вже заявив підполковник Гарон Гарн, представник Пентагону. Міністр же оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін залишається зосередженим на забезпеченні того, щоб Україна отримала підготовку необхідну для поточної боротьби, каже Гарн. За його словами, Сполучені Штати працюють цілодобово, щоб задовольнити потреби України у сфері безпеки, а також інвестують мільярди доларів у виробництво та закупівлю артилерійських боєприпасів. Суть в тому, що ми надаємо українцям саме те, що їм потрібно, і коли вони цього потребують, каже Гарн. І як неодноразово підкреслювали президент Байден і міністр Остін, ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Але навіть з новим обладнанням і підготовкою американські військові вважають, що сили України недостатні для наступу по всьому гігантському фронту, де Росія створила доволі таки потужну оборону, тому війська наразі українські тренуються насамперед, аби шукати слабкі прогалини, які дозволять їм прорватися за допомогою танків і бронетехніки. Британія також тренує українських призовників, як зазначає видання, і це ми всі, зрештою, прекрасно знаємо. У тому числі близько 10 тисяч українських військовослужбовців пройшли таке подібне тренування у Великій Британії минулого року, і ще 20 тисяч очікується цього року. Європейський Союз, в свою чергу, заявив, що підготує 30 тисяч українців упродовж 2023 року. Україна наразі притримує солдатів для весняного наступу і тренує їх у складі новостворених штурмових бригад. Київ також організовує батальйони на базі нових бойових машин і танків, які надають західні країни. Сирський, якраз визначаючи свої задачі, каже, що він зосереджений на утриманні лінії фронту проти російських атак, в той час як його заступники готують паралельно солдатів до весняного наступу. Нам потрібно виграти час, щоб підготувати резерви, каже генерал-полковник Сирський, маючи на увазі українських солдатів, які тренуються якраз насамперед за кордоном і роблять це на західному озброєнні. Ми знаємо, що потрібно і повинні ми втримати цю атаку, яку проводять зараз росіяни, щоб підготувати резерви, які будуть брати участь у наступних діях. Поки одні захищаються, інші готуються. І, на жаль, ми розуміємо, що все це відбувається внаслідок зволікання часу. Це вже моя ремарка, даруйте. Ми розуміємо прекрасно, що це все відбувається внаслідок зволікання часом і своїми політичними рішеннями від західних партнерів, союзників. І дуже важливо, що ці меседжі прочитає і отверезиться, можливо, ще більше західне суспільство, от прочитавши це все на сторінках Washington Post. Тому що якби вони раніше ухвалили рішення про навчання українських бійців, про раніше ухвалили рішення про виділення танків, бронетехніки, то, можливо, зараз би нам не довелося ціною життів наших найкращих військовослужбовців виборювати час для підготовки наших військ і отримувати ту лінію фронту, яку ми зараз отримуємо і в Бахмуті, і в Авдіївці, і в Креміні, і в Сватовому, і в багатьох інших ділянках фронту. Отже, американські офіційні особи заявляють, що очікують наступ України десь наприкінці квітня або на початку травня. І вони гостро при цьому усвідомлюють нагальну необхідність постачання Києву тих озброєнь, які йому необхідні, оскільки затяжна війна, як пише Washington Post, може бути на користь Росії, яка має більше людей, більше грошей і можливостей для виробництва зброї. Відповідаючи, однак, на нещодавніх слуханнях у Конгресі на запитання, скільки ще допомоги може знадобитися від Сполучених Штатів Америки, заступник глави Пентагону Колін Кал сказав законодавцям Палати представників, що він об'єктивно не знає. Далі цитата. «Ми не знаємо перебігу або сценаріїв конфлікту», каже Кал. Він сказав, що все може закінчитися через 6 місяців, може закінчитися через 2 роки, а може закінчитися і через 3. Ну от, на цьому ставлять крапку у цьому матеріалі журналісти видання Washington Post. Проте я ще хочу на сам кінець проговорити цей матеріал з вами, шановні друзі. Він звучить
неприємно для нас. Так, багато критики, багато непозитивних оцінок щодо того, що, можливо, нас не вдасться той контрнаступ, якого ми всі з нетерпінням чекаємо, що західні союзники дуже довго думали над тим, щоб надавати нам зброю, і це вилилося у жертви наших військовослужбовців і мирного населення в тому числі. Говорять про те, про гігантські втрати нашої армії, потенційні, яких вони насправді не знають, тому що реальними цифрами володіє лише наш Генштаб. Говорять ще про багато що. Говорять про рівень навченості, про страх українських бійців, і це все об'єктивна реальність. Про це все потрібно говорити, розуміючи всі ризики, тому що ці ризики, відверто кажучи, вони існують. Але піддаватися паніці в жодному випадку не можна. І найголовніше, мені здається, у цій статті, окрім слів нашого бойового командира Купола, є ще слова бойового генерала Сирського, який сказав, що так, ми розуміємо це, ми розуміємо це, ми розуміємо той виклик, ми розуміємо цей виклик. Ми розуміємо, що нам потрібно бути більш обачними, більш детальними у розвідці, краще планувати. Ми не маємо права ризикувати нашими людьми, але іншого шляху у нас немає. Ну от приблизно, напевно, такий меседж із цієї статті Washington Post варто виокремити на сам кінець. Що ж, дякую, що ви є з нами. Це була Фабрика новин. Мене звати Василь Пихньо. Підписуйтеся на нас, ставте лайки, пишіть коментарі і ставайте нашими спонсорами, якщо бажаєте це зробити. Кнопка «Спонсорувати» є під цим відео або ж на головній сторінці Фабрики новин. До нових зустрічей, друзі!